З якою метою? З метою, щоб зимові канікули для дітей шкіл міста Рівного розпочалися 24 грудня. Хочу наголосити і застерегти, що жодним чином діти раніше на навчання не вийдуть. На навчання вони вийдуть, так як планувалося, 14 січня. І це перенесення, яке зробило управління освіти, жодним чином не стосується дошкільних навчальних закладів. Дошкільні навчальні заклади працюють в звичному режимі.